Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, закриваю сезон по спінінговій ловлі. Коли рівень був води низький, глибина була 5,5-6 метрів. А зараз, напевно, там цілих 7. Це точно. Дуже глибоко тут. Іменно ця сторона, тут сюди глибина. Опа, опа, друзі, була покльовочка, блін, гарна. Гарно взяв, так капець. На підйомі. А ну, ти старок живий? Живий, ну стянуло, бачите? Поки грузило на дно впаде, так можна виспатись. Тільки от тепер впало. Свій уявіть, яка глибина. От, друзі, і перший окунець клюнув. Дивіться. Перша рибка є. Клас. Я вже думав, що сьогодні не буде покльовок. Поставив 5-грамовий джигрік. Дивіться, який окунець. Класний. Такий окунець, красивий клюн, відпускаємо. От. Клюнув, друзі, на 5-грамовий джигрік. І я мав від Lucky John такий твістирок Сатурн, але без хвоста. І я на нього спіймав окунця. Так що, друзі, сьогодні все ж таки буде з рибкою день. Клас. Дуже великий вітер, неможливо ловити. По-перше, холодно, а по-друге, проводку дуже тяжко робити.
то зараз трошки він стих. Хвилин 10 тому такий був вітер, просто неможливо ні закинути, ні вистояти тут. Так що зараз ще хвилин 5 і буду пересуватися десь трошки, щоб було менший вітер. Вернусь ближче до машини, там є заплава, і в тій заплаві попробую. Так, перейшов я на друге місце. От я рибачив навпроти на цій дамбі, а тепер перейшов сюди на другу сторону. Попробуємо тут. Можливо, щось буде. Там мам декілька покльовок, спіймав одного кунця. Тут, по крайній мірі, я знаю, що немає зацепів. Так що можна тут без проблем рибачити. І вітер тут менший. Глибина, правда, не знаю тут яка. Зараз простукаємо чуть-чуть дно і будемо знати. Вітер стих, сонечко ще й пригріває, класно. Так, да, звичайно, вода дуже велика. Просто капець. Ви дивіться. Попробуємо зараз під цей плаваючий понтон покидати. Можливо, і тут оконець стоїть. Ну, друзі, я вам скажу, глибина тут теж досить велика. От тільки тепер впало на дно, ви собі уявіть. І це 5 грам, як довго падає на дно. Тут гарно, тихесенько, вітру немає.
одну покльовочку. І все. Рибка не хоче клювати. Тут літом на цьому місці повністю зайнято. Постоянно. Рибаків сидить тут завжди багато. Ловлять короб. Ну, тут глибина менша вже. Небагато. Ну що ж, друзі, сезон 2023 закрив. Сьогодні гарно провів час на рибалці, прогулявся по свіжому повітрі, спіймав одну рибку, це головне. Вам що бажаю в новому році? Міцного здоров'ячка, миру, добра, всього найкращого. До наступних зустрічей!